15 березня відзначаємо 79-ту річницю Карпатської України у її столиці, у місті Хуст. У цей день відбувся й урочистий мітинг біля пам'ятного хреста, встановленого на честь загиблих карпатських січовиків у меморіальному комплексі «Красне поле». Чому «Красне поле»? Тому що воно було залито кров'ю і ліцеїстів, і пластунів, і студентів, і січових стрільців, і... Я рахую, що це після Дня Незалежності є один із самих визначних в історії Закарпаття подій, які треба шанувати. Карпатська Україна – це є золоті літери в історії державотворення. І фактично ми починаємо говорити про те, що про неї має знати вся Україна. Карпатська Україна проіснувала недовго, однак глибокий слід, який лишила по собі урок на всі роки. Адже короткотривале існування молодої держави далекого 39-го таки стало символом національних прагнень всієї нації. Батько, дивіться на Власне, Закарпаттю і Хусту, зокрема, судилось відіграти цю неабияку роль в історії державотворення України. Довга історія Карпатської України, три доби, але це був той початок сьогоднішньої незалежної молодої держави Україну, яку ми розбудовуємо сьогодні. Першим президентом незалежної Карпатської України був Августин Волошин, а прем'єр-міністром – Юліан Ривай. Сойм визнав державною мовою українську, затвердив державний гімн і державний прапор синьо-жовтих кольорів, який є символікою України і по сьогодні. Такі невеличкі вогнища і такі невеличкі події, які мали місце тут, мали дуже важливе значення і були сигналом до того, що українська держава як незалежна країна рано чи пізно відбудеться, чого, власне, ми і досягнули у 91-му році. Але, на превеликий жаль, ще до сьогоднішнього дня ми повинні доводити усій міжнародній спільноті той факт, що ми маємо право відбутися. Тож на місці бойової слави наших захисників були присутні представники сусідніх областей, очільники Івано-Франківської, Львівської та Полтавської обласних рад. І це для нас приклад жертовності. Це крути під Хустом. Для нас однаково важливо вшановувати всі дати і всі спроби встановлення української державності у минулому столітті. Слава героям Карпатської України, слава карпатським січовикам, слава Україні! Я переконаний, якби не ці зусилля українського державотворення, невідомо, чи постала б українська держава після розпаду Совєтського Союзу. І якби постала, чи не була б вона тих, принаймні, зовнішніх українських форм, які вона сьогодні має. Добрим словом згадали січовиків, відновили у пам'яті історичні факти, поклали вінки та квіти до підніжжя пам'ятного хреста. На сам кінець священнослужителі відслужили панахиду за полеглими. До слова, урочистості на Красному полі пройшли без провокацій і без будь-яких партійних символів та лозунгів. Полеглих героїв Карпатської України вшанували під національними символами України.